Святкова хода рушила від дитячого містечка Казка до Каштанового скверу. Почалась новорічна програма. Шестирічна Марія Попова на свято прийшла з мамою. Говорить, що Новий рік – її улюблене свято. Тому що всі святкують разом. Десятирічний Тимур Бабаєв прийшов на свято з мамою. Розповідає про дві ялинки у місті. Тому що народу більше сходиться буде, можна буде більше з людьми поспілкуватись. І це круто, що дві ялинки. Ні у кого більше у місті такого немає. Начальник управління культури Юрій Любаров говорить, що програма казкового хутору розрахована для дітей та дорослих. І кожного дня тут будуть в день дитячі заходи, а ввечері будуть заходи для дорослих. Буде фестиваль духової музики, духові оркестри будуть грати, буде і зимовий фестиваль пісні старого яхт-клубу, і ще багато різних заходів, ну, дивлячись по погоді. В організації святкувань беруть участь всі заклади культури міста. Це палаци культури і молодіжний, і корабельний, і Кульбакіна, і Матвійка, і корених. Агенції розважальні, ігрові, які ми теж долучаємо. Казковий хутір вперше працює в місті, говорить начальник управління культури Юрій Любаров. Декорації, які зараз встановлені, вони зроблені по ескізам малюків, учнів молодших класів, класів нашої художньої школи. Простір «Казковий хутір» працюватиме до 14 січня. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, телевізійні новини, Миколаївщини.